Час новин підсумки на п'ятому про всі важливі події цього четверга, 19 вересня. Топ-теми сьогодні такі. Ворог вдарив по геріатричному пансіонату у Сумах. Під час удару там перебували літні люди та медики. Ізраїльська авіація завдала ударів по півдню Лівану. У Бейруті почалася паніка. План миру чи перемоги? Чому Банкова тримає його у таємниці? Мар'яну Безуглу звільнили з Комітету нацбезпеки та оборони, проте допуск до державної таємниці у неї залишився. У 20 столітті частина Курської області була у складі УНР, а сьогодні мешканці Курщини зустрічають ЗСУ українською мовою. Пожежа на складах російських боєприпасів у Торопці досі триває. Радіо «Свобода» оприлюднило супутникові знімки російського арсеналу, куди напередодні поцілили українські дрони. На знімках видно величезні вирви. Їхній діаметр від 50 до 90 метрів. Це вирви від вибуху снарядів, які розірвалися. Нагадаю, напередодні поцілили по арсеналу головного ракетно-артилерійського управління РФ у Тверській області. Там зайнялася пожежа, почалася масштабна детонація. Прилеглі населені пункти евакуювали. Загалом на складі могло зберігатися до 30 тисяч тонн боєприпасів. В Центрі протидії дезінформації при РНБО кажуть про ракети до систем ППО С-300 та С-400, снаряди до реактивних градів, а також балістичні ракети «Іскандер» та північно-корейські КН-23. Один загиблий та 13 постраждалих ворог вдарив по обласному геріатричному пансіонату у Сумах. Під час удару в будівлі перебували літні люди та медичний персонал. З пансіонату евакуювали 147 осіб. ДСНС повідомляє, що людей під завалами немає. Частково зруйновані 5-й та технічний поверхи. Удар по геріатричному центру, де знаходилось 211 людей похилого віку, серед них 87, які потребували допомоги сторонньої. Зараз проводяться евакуаційні заходи. Людей вивозять на нові місця, де підготували і лікарів, підготували місця, де вони будуть знаходитися, бо вони потребують і психологічної, і медичної допомоги. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база. Не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже 90 керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях. Обов'язково відповімо російській армії на цей терор. Відчутно відповімо. Загинули ще троє, зазнали поранень. Такі наслідки російського удару по Запорізькому району. Другий день поспіль окупанти скидають керовані авіабомби на громади, розташовані поблизу обласного центру. Поруйновані приватні будинки, пошкоджені об'єкти інфраструктури. Докладніше про ситуацію в області – репортаж Дениса Розенкова. Сімдесятичотирирічна жінка з Юлівки загинула, коли в її будинок влучила російська керована авіабомба. Сусіди кажуть, пенсіонерка проживала сама. Нещодавно дістала звістку, що її син військовий зник безвісти. Вона жила одна, я ж говорю, і накануні ось тільки син безвісти пропав. І сьогодні ночі не стало вже її. Мати пані Наталії також зазнала тяжких поранень і зараз у реанімації обласної лікарні. З-під завалів її діставали сусіди. Сусіди прийшли, сказали, що мама ранена, пострадала, контузія по всій вероятності була, тому що казали, що нічого не соображала. Наталія з маленькою дитиною всю ніч сиділа у льосі. Встигла сховатися між прильотами бомб. Тут перший прильот був. Перший прильот був десь так. Ми з малим були вдома, пішли вдіватися. Коротше, кричу малому, давай одіватися, тому що, говорю, прильот так лупануло добре. Ми поки вділись, дійшли до цієї кімнати, і воно другий прильот, а у нас погріб ось очки ряденько. Ми це відсіляли сюди, і в цей момент опять був прильот. Разом із цеглою, битим склом та шифером місцеві вигрібають зі своїх подвір'їв і уламки російських боєприпасів. Ну, десь пів кілограма точно.
Пан Олег – один з тих, хто надавав допомогу пораненим односельцям. Чоловік каже, ворог обстрілює населений пункт не вперше, але таких потужних вибухів тут ще не було. Розпач і злість в бік убитків, котрі прийшли руйнувати наше житло, наше все, на наше дитинство, наші батьківські хати, наші сімейні уклади і так далі. Окупанти вгатили по мирних жителях пізно ввечері. Під вогнем опинилися Комишувайська та Новоолександрівська громади. На місці влучань працюють відповідні служби. Фахівці кажуть, росіяни застосовують нові типи авіаційного озброєння. Не перша наша громада страждає, це що з початку війни, в 22-му році, улітку дуже багато було прильотів, саме С-300, зруйновані об'єкти комунальної власності, зруйновані об'єкти інфраструктури були, також пошкоджені житлові будинки, постраждали люди, були поранені, але загиблих не було. Зараз склалось так, що ворог атакує з уже спеціальними кабами, які дальньої дії достають до наших сел. В атакованих ворогом громадах понівечені десятки житлових будинків. Руйнувань зазнали медичні заклади та штаб надання гуманітарної допомоги. Повибивати вікна, повністю дах зруйновано, зруйновані підсобні кімнати, кабінет психологічної розгрузки. Ну, все постраждало. Загалом, за даними Запорізької обласної військової адміністрації, за минулу добу ворог завдав ударів по 12 населених пунктах регіону. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. Заморозки війни не буде і здавання суверенних територій України тим паче. Днями в Офісі президента розповіли, що називати конкретні пункти плану миру, які президент представить на Генасамблеї ООН і США, зарано. Однак натякнули, у документі може йтися про позиції України в Курській області. Чому так званий план миру на Банковій тримають у таємниці? Думки експертів і політиків збирала Ганна Рибалка. План миру чи перемоги? Що повезе Володимир Зеленський на засідання Генасамблеї ООН? Саме там вже наступної середи запланований виступ українського президента. Перед тим у вівторок на засідання приїде і президент США Джо Байден. Цього місяця запланована наша зустріч з президентом Байденом. Я представлю йому план перемоги, систему взаємопов'язаних рішень, завдяки яким Україна отримує достатню силу, достатньо, щоб поставити цю війну на курс до миру. Окрім Байдена, у Штатах Зеленський зустрінеться із віцепрезиденткою та кандидаткою на пост президента від демократів Камалою Гарріс та кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. Сполучені Штати вже ознайомились із планом завершення війни, який передав український президент. Назвали його робочим. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати. І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку. Отже, ми сподіваємось досягти певного прогресу. Однак так званий план миру не бачили ті, хто щодня протистоїть ворогу. Самі українці на Банковій воліють не називати конкретні пункти плану до того, як президент озвучить їх у США. Однак радник керівника Офісу президента днями озвучив основні ймовірні тези цього документа. Військовий пакет озброєння, який враховуватиме потреби операції на Курщині, Україна самостійно обирає у складі яких альянсів бути, нарощування інвестицій у воєнне виробництво та аудит санкцій щодо країни-терористки, а ще дипломатичний тиск на Росію. А от про заморозку війни, запевняють у Зеленського, не йдеться. Це чітко домінуюча позиція. Жодного заморожування конфлікту, тому що воно не приведе до фіналу війни як такої, а призведе лише до отримання Росією можливості накопичити додаткові ресурси і продовжити вже третім етапом масові вбивства цивільного населення в Україні. Тому, звичайно ж, немає жодних концепцій поступки територіями, немає жодних концепцій заморозки конфлікту. Під час Ялтинської європейської стратегії Володимир Зеленський повідомив, мирний план України вже на столі президента США. І нібито він Байдена влаштовує. Ймовірно, цей план стане публічним під час засідання Генасамблеї ООН. У президентській фракції пояснюють причину тиші. Вважаю, що його рано зараз комунікувати, тому що наразі це прерогатива президента.
Володимир Зеленський вже, напевне, з всякими безуглими і нашими закордонними партнерами його комунікує, але він забув скомунікувати це з народними депутатами, які теж займаються парламентською дипломатією. І головне, він забув скомунікувати цей план з громадянами України. А згадуючи його шашличні плани чи розмінування Чонгару, чесно кажучи, знаєте, тривожне, дуже тривожне відчуття. План формується передусім в інтересах українців. Ми достеменно не можемо розуміти причини такого рішення команди Офісу Президента і загалом української влади. Мені здається, що, можливо, це побоювання, що план як такий, як концепція, помре щодо того, як буде представлений на міжнародному рівні. Знову ж таки, можливо, в дискусіях експертних, можливо, в дискусіях політичних. Дипломат і екс-заступник глави адміністрації президента Костянтин Єлісеєв вважає, суспільство має назвати свої червоні лінії, які сценарій мирного плану не перетне. З яких питань не повинно бути жодних компромісів. Очевидно, що не буде, не може бути і не повинно бути жодних компромісів щодо, наприклад, нашої незалежності, суверенітету і національної ідентичності, включаючи церкви. По-друге, не може бути жодного компромісу в питанні територіальних поступок. По-третє, не може бути жодного компромісу щодо ЄС і НАТО. Експерти вважають, яким би не був план миру, який повезе президент до США, нині не йдеться про якийсь фінальний можливий варіант вирішення конфлікту. Це одна з багатьох стадій переговорного процесу. Головне, щоб за політичними розмовами про мир не загубилося слово «перемога». Ганна Рибалка, «П'ятий канал». 5-1. Саме стільки мають стягнути росіяни на Курщину, щоб розпочати свій запланований контрнаступ. Але плани Москви – це одне, а ситуація на землі, яку так люблять згадувати у кремлівський дід, геть інше. Які крайні дати тепер стоять перед ворогом? Що робить у Курській області український наземний дрон із кулеметом? І про яку пекельну кухню розповідають наші бійці? Більше в огляді 939-го дня Великої війни матеріал Олексія Посака. Мають менше місяця. Російські війська хочуть до 15 жовтня витіснити ЗСУ із Курщини. А потім, до початку листопада, росіяни планують повернутися до давньої мрії Путіна. Створення буферної зони на території усіх прикордонних областей України. Принаймні, такі утопічні завдання поставив Кремль перед особовим складом. Розраховують, що для цього співвідношення російських та українських сил має становити 5-1. Поки що в Курську область вдалося перекинути лише 37 тисяч загарбників. Про це повідомляє агенція РБК «Україна», яка поспілкувалася із власними джерелами в силах оборони України. Утім, всі московські плани вже давно на столі українського генштабу. Тож можуть і надалі залишитися лише планами. Ще місяць тому українські військові були куди менш оптимістичні щодо перспектив Курського рейду, заявляють ЗМІ. Але ситуація стрімко змінюється, і територія Росії досі під контролем України. Дорогами Курщини вже їздять перші наземні дрони ЗСУ. У підрозділі UARAC Team 8-го полку сил спеціальних операцій кажуть, ворог намагався знищити роботизований комплекс із гранатометів і за допомогою FPV. Але дрон уразив ворожі позиції, встояв під ударами і повернувся на ремонт. Що відбувається у Торопці, в Тверській області, де напередодні злетів в повітря арсенал зі снарядами та ракетами. Відео та свідчень очевидців дедалі менше. Росія усіляко закриває доступ цивільним, щоб запобігти витоку інформації. Але деякі московити можуть продемонструвати наслідки за багато кілометрів від епіцентру, як от у місцевих школах. От, ребята, приїхав в школу, торопиться. Будемо тут працювати, допомагати. Ось хлопці, приїхав у школу, в Торопець. Будемо тут працювати, допомагати, носити. Зараз ми подивимося, що, куди і як. Трохи покажу вам, що тут сталося. Будинки ось ці всі, всі сусідні, у всіх усе вибито, усе скло винесло конкретно, хочу сказати. Дивіться, усередині все у склі, усе вибито.
пекельних днів для росіян більше, і на Курщині тепер відкриває свою філію «Пекельна кухня». Щоправда, не від топ-кухарів світу, а від топ-бійців ЗСУ. Основна страва під термітним соусом. Працює 225-й штурмовий батальйон та підрозділ «Корнгруп» із 116-ї бригади. Доброго вечора, студія. Вас вітає програма «Пекельна кухня» в Курській Народній Республіці. І з вами я, пілот ПІВІ 225-го окремого штурмового батальйону. І сьогодні у нас на вечерю смажений мутай. Для приготування цієї чудової страви нам знадобляться термітні боєприпаси, які люб'язно надали нам «Корнгруп», за що ми їм безмежно вдячні. А також калон, якої позаду мене вистачає. Отож, пропонуємо вам насолодитися процесом приготування цієї неперевершеної страви. «Корнгруп», ви кращі. Разом до перемоги. Олексій Пасак, «5 канал». Понад місяць Україна утримує частину Курщини. Більш як 1300 квадратних кілометрів під контролем наших сил оборони. Для України ця ситуація унікальна. Вперше наші війська зайшли на територію іншої держави, ба більше – створили військову комендатуру. Та чи можна назвати територію Курської області винятково російською? Чи все-таки це Україна? Історичні підтвердження цього шукала наша журналістка Карина Шевченко. 6 серпня 2024 року Збройні сили України проривають кордон із Росією та заходять у Курську область. Самоліти над головою, прикинь, літають. З кожним днем у населених пунктах області російське ганчір'я замінює український прапор. Мешканці Курщини ЗСУ зустрічають українською мовою. Місцеві називають її говіркою. Але ви українською говорите? Так, я хоч і не українка, але по-українськи, так. Так що... Слава Україні! Слава. Подождіть, хлопчики, подождіть, мої рідні. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас здоров'я. Хай вас Боженька береже. Мої та все нормально. Та все хорошо. Нормально на українську розмовляють. А ми ж хахали, ми ж тут живемо. Ні, правда. Воєнні нормально писать вам? Нормально, ніхто не більше. Вони розмовляють виключно російською мовою, але десь відсотків 30 є чисті українські слова. А більшість старшого покоління знають їх добре, це ті, кому там 60+, хто молодший, там років 40, то не розуміє цих слів. А деякі пам'ятають за розповідями своїх бабусь-дідусів, коли ця територія була ще України, УНР, то вони спілкувалися там виключно українською мовою. Вони себе ідентифікують і українцями, і росіянами, і мішаними. Чи вони потрібні в складі України? Вони себе ніяк особливо не ідентифікують. Виникає питання, звідки та чому російське населення знає українську мову. Проте історія говорить фактами. Курська область – етнічна територія України, яка з 17 століття до 20-го входила до регіону Східної Слобожанщини. Там були українські поселення, традиції та побут. Дійсно, ці території належали до Київської Русі, а згодом в епоху Козаччини, так взагалі, це козацькі міста, поселення. Якщо ми візьмемо Курщину, також території довкола Курщини, то побачимо, що там розташовувалися полкові міста. І Суджа та ж сама. Це було одне з полкових міст. Козацький. Саме в козацькі часи прапор Суджі був синьо-жовтого кольору. Посередині мав козацьку зірку, напівмісяць та козацький хрест. Суджу була заснована козаками-переселенцями і її включили до складу Сумського відповідно козачого полку. Уже на початку 18 століття землі на Курщині були у володінні Івана Мазепи. Там з'явилися села Іванівське, Степанівка та Мазепівка, які і досі існують у Курській області. І ті населені пункти, які він
заснував, то це були одні із найкращих по економічному розвитку ще в той період. І от саме на території села Іванівське нинішньої Курської області зберігаються і палати Мазепи. До південно-західної Курщини українці почали прибувати ще в середині 17 століття і там оселятися. В документах чиновників органів влади Російської імперії йдеться про те, що ці землі заселяють вихідці із Задніпров'я, з українських земель, з тогочасних міст Гетьманщини. На другу половину 18 століття документи показують, що в частині міст Курщини українці становили переважну більшість. У 20 столітті частина Курської області була в складі Української Народної Республіки. Проте після повної окупації українських територій радянською владою Курщина стала об'єктом суперечок під час визначення кордонів між Російською Соціалістичною Федеративною Радянською Республікою та УСРР. І саме тоді Росія забрала цю територію під свій контроль, попри те, що населення визнавало себе українцями. Місто Суджа відіграло одну із колосальних ролей в цій окупації. Адже, коли говорять, там люблять говорити російські пропагандисти, Харків – перша столиця. Насправді тоді, якщо дивитись правді в очі, то окупація України комуністичним компартією, то тоді це більшовики були, зрозуміло, більшовиками, вони розпочалися саме з міста Суджа. В 1918 році було захоплено це місто більшовиками і названо його територію там майбутньої УСРСР. Вже самі більшовики цю територію також називали українською. Під час політики коренізації на Курщині подекуди діяли україномовні школи. Проте після Голодомору ці землі піддалися тотальній русифікації. За переписом 2010 року на Курщині українцями визнали себе понад 13 тисяч осіб. Це більше 1% населення. Нині ж мешканці тих територій, куди зайшли ЗСУ, не можуть ідентифікувати свою національність і називають себе тутешніми. Каріна Шевченко, Олексій Іванченко. П'ятий канал. Ізраїльська авіація завдала ударів по півдню Лівану. Водночас кілька винищувачів стрімко пролетіли на низькій висоті над столицею країни. У Бейруті почалася паніка. Атака збіглася із часом виступу лідера радикальної організації Хезболла Хасана Насрали. Він відреагував на ситуацію в країні. Упродовж 2 днів вибухали тисячі пейджерів. Постраждали тисячі людей, передусім члени Хезболли. Лідер радикалів звинуватив в атаках Ізраїль. Стверджує, що вибухи пейджерів не вплинули на військову міць Хезболли, а командування не постраждало. Лідер радикалів пообіцяв відповідь. Після атаки ізраїльської авіації Хезболла завдала ударів по півночі Ізраїлю. Сторони поки обмінюються обстрілами лише на кордоні. У США відреагували на ситуацію. Держсекретар Ентоні Блінкен закликав обидві сторони уникати будь-якої ескалації. Водночас у самому Лівані не можуть оговтатися від електронних атак. 2 дні поспіль вибухали радіостанції та телефони. Постраждали до 300 людей і ще понад десяток загинули. З ладу вийшла майже вся мережа зв'язку радикалів Хезболли. Чи є панічні настрої серед населення і до чого ще готується Ізраїль? Антон Кучеренко розбирався. Ліван поступово повертається до кам'яного віку. У вівторок у кишенях вибухали пейджери, а у середу почали детонувати радіостанції, телефони та автомобільна електроніка. Під ударом знову Хезболла. Угруповання ще не оговталось від вибухів пейджерів у вівторок. Деяких загиблих через ту атаку навіть не встигли поховати. Радіостанції почали розриватися прямо під час панахиди. Лік постраждалих йде на сотні, загиблих – понад десяток. Некрологи від Хезболли з'явилися ближче до вечора. Наймолодшому із ліквідованих бойовиків було лише 16 років. У самому ж Лівані страх перед технікою. Містом ширяться чутки про небезпеку ледь не всіх електронних пристроїв. Найбільші підозри викликають засоби на базі літієвих батарей. Ширяться чутки, що вибухають літієві батареї та сонячні панелі. Наприклад, якби у мене
мене вдома були такі, я б обов'язково вимкнув їх. Просто через чутки, навіть якщо вони і неправдиві. Люди все одно відчувають страх. Відчувають страх і у Вашингтоні, але не через підозрілі літієві батареї. Адміністрацію Джо Байдена звично непокоїть загроза ескалації. Ситуація на Близькому Сході і так гаряча, але Ізраїль підвищує ставки. Вашингтон квапиться вгамувати напругу. Ми хочемо, щоб війна закінчилася, і все, що ми робили від самого початку, спрямоване на запобігання ескалації конфлікту. Ми все ще віримо, що існує дипломатичний шлях виходу із ситуації з Ліваном. І ми віримо, що хоча це стає дедалі важче, але ми наближаємося до угоди про припинення вогню і переговорів щодо звільнення заручників. Штати знали про ізраїльську операцію у Лівані. Щоправда, не розуміли її масштабів та конкретного задуму. Про це журналісти CNN довідались від власних джерел. Ще 17 вересня міністри оборони двох країн мали телефонну розмову. Йоав Галант попередив про підготовку певної розвідувальної акції. Більше деталей Ллойд Остін випитати не зміг. А вже у середу його ізраїльський колега заговорив таке. Насамперед, центр уваги зміщується на північ. Це означає, що ми перекидаємо ресурси, сили та вкладаємо енергію у північний напрямок. Ми не забули про заручників і не забули про наші цілі на півдні. Це також наш обов'язок, і ми робимо це все разом. Залучені всі відомства. Додала олії у вогонь і військова активність на кордоні. Коментатори ширили відео з півночі, куди Цахал буцімто перекинув механізовану бригаду. Мету цієї активності експерти оцінюють по-різному. Сходяться лише на тому, що легкої прогулянки у Лівані для Цахалу не буде. Хезболла – не Хамас. Це повноцінна армія, а не партизанські сили. До того ж, озброєна новітньою іранською зброєю. Антон Кучеренко, П'ятий канал. Деросифікації таки бути 328 населених пунктів, серед яких міста, села та цілі райони матимуть нові назви на зміну радянським. Верховна Рада з другої спроби проголосувала за відповідну постанову. Щоправда, 5 міст із загального переліку довелося виключити, щодо них між парламентарями поки немає консенсусу. Ще одне рішення парламенту – виключення Мар'яни Безуглої з Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки і переведення її в інший комітет. В який саме, як там відреагували, а також про інші важливі рішення Верховної Ради в сюжеті Лідії Сородюк. Постанова, через яку блокували трибуну парламенту, ухвалена. Мова про перейменування понад 300 населених пунктів. Чи були дискусії цього разу? На тлі бурхливих емоцій попереднього засідання за перейменування міст, сіл і районів таки знайшлися голоси у четвер. Голоси всіх, окрім низки колишніх представників ОПЗЖ та 11 слуг народу. Проголосували без обговорень. За 281 рішення прийнято. Дякую, колеги. Усі дискусійні питання вирішили на погоджувальній раді і до сесійної зали винесли нову постанову про перейменування 328 населених пунктів. Ще 5 українських міст – Южне, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельникове і Первомайськ – поки що матимуть радянські назви. Їхнє перейменування розглядатимуть окремо. Цю п'ятірку виключили із загальної постанови, адже депутати ще не дійшли згоди щодо нових найменувань. Нардепка Мар'яна Безугла за рішенням парламенту звільнена з Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки. Та водночас увійшла до Комітету зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ці кадрові зміни проголосували одним документом. Опозиція вимагала їх розділити. Сама ж Безугла прокоментувала, що рішення змінити комітет ухвалила самостійно, бо в оборонному їй робити більше нічого. А в зовнішньополітичному налагоджуватиме зв'язки з партнерами. Ви бачите роботу комітету з нацбезпеки. Тобто давайте дивитися на нього об'єктивно. Так я називаю, що він уже, якби це коректно, некоректно не звучало, порівняння, але труп. Я буду максимально старатися залучати партнерів, вибудовувати з ними більше довіри,
більше контролю, щоб ставилося все більше питань саме системних змін. При зміні комітетів у Безуглої залишився допуск до державної таємниці. Для Олександра Мережка, який очолює зовнішньополітичний парламентський комітет, перехід Безуглої не став несподіванкою. Каже, що ця депутатка може додати медійності новому комітету та привернути увагу ЗМІ до його діяльності. Такі зміни, за його словами, не дивина, адже чимало парламентарів натомість перейшли до комітету з питань оборони та розвідки. У нас, наприклад, було декілька наших колег, які залишили комітет, які перейшли в комітет оборони. До речі, це Соломія Бобровська, це Олена Хоменко. І цілком нормально, коли хтось з комітету оборони приходить в наш комітет. Не лише про кадрові зміни, а й про резонансні втечі також говорили в стінах парламенту. Пан Одарченко, МФО СІЗО, втік. Тепер в МФО СІЗО є підгрупа, втекли. Там Дмитрук обирався від «Слуги народу», нагадаю. Тепер там Одарченко обирався від «Слуги народу», нагадаю. Далі спочатку Одарченко був виявлений на хабарі. Далі його повернули, як і все інше МФО СІЗО, назад в Верховну Раду. Він ходив тут, посміхався, з усіма розмовляв. Такий був прямо, знаєте, не розлій вода. А вчора вирішив, що вже годі, і покинув нас. Друзі, це що взагалі відбувається? Це для кого закриті сьогодні в Україні кордони? Керівництво парламенту не давало дозволу на виїзд нардепа Андрія Одарченка за кордон. Так, на втечу ще одного «Слуги народу», який уже в міжнародному розшуку, відреагував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Жодних заяв на відрядження, жодних інших дозвільних документів з боку Верховної Ради щодо перетину державного кордону народному депутату Одарченку не видавалось. Хто вчинив протиправне діяння, а тим паче злочин, а тим паче корупційний злочин, повинен бути притягнутий до відповідальності у всій відповідності до українського законодавства. Взялися і за реформування Рахункової палати. Законопроєкт про перезавантаження цього органу ухвалили у першому читанні. Це умова Міжнародного валютного фонду та США, яка відкриває Україні можливість отримувати бюджетну допомогу. Це не секрет, що цей законопроєкт також був погоджений з міжнародними партнерами, і, зокрема, Сполучені Штати Америки лише за перше читання надають півмільярда доларів, а загалом ще мільярд за завершення цієї реформи. Опозиція парламенту у сумнівах, чи справді реформований орган буде незалежним. У бюджетному комітеті відповіли, що в законопроєкті прописані механізми, через які регулювати діяльність цього органу не буде можливим. До другого читання документ ще може змінитися. Під перше читання вже прив'язане фінансування партнерів. Після цього подати свої правки, допрацювати до другого читання. Я не буду сперечатися з колегами щодо ризику, але я б хотів би, щоб Рахункова палата мала більше повноважень. Крім цього, парламент вніс зміни до закону про публічні закупівлі. Відтепер замовники тендерів на будівництво упродовж 3 днів після укладання угоди зобов'язані публікувати на Прозоро ціни на матеріали та послуги з поточного ремонту, а також інформацію про будівельні матеріали. Завдяки цьому інформація про використання державних грошей на будівництво має стати прозорішою. Лідія Середюк, Олексій Іванченко, 5 канал. Угорщина придумала схему, як повернути «Лукойл» на європейський ринок. Російська компанія потрапила під українські санкції. Транзит її нафти через Україну зупинили влітку. Водночас інші кремлівські постачальники справно качають ресурс до Угорщини. Але Будапешту цього замало, тому він вирішив, що може укладати угоду з росіянами ще на українсько-білоруському кордоні. Якщо так і буде, то формально нашими трубами на транзит потече вже угорська нафта з російським дужком. Без згоди Києва прокрутити таку схему не вдасться. Втім, офіційно Україна поки угорські махінації не коментує. Все заради «Лукойлу». Угорщина придумала схему, як знову купувати нафту у кремлівської компанії. До початку літа її транзит відбувався через Україну. Але «Лукойл» потрапив під санкції РНБО і трубу для нього перекрили. Водночас інші російські постачальники нафту качають і досі. Загалом обсяги влітку не те, що не падали, а навпаки – били рекорди. Скажімо, у липні досягли показника у понад 1 мільйон тонн. Збільшення більше, ніж на 50% об'ємів прокачки. Безглузда ситуація,
коли ми з одного боку просимо наших партнерів посилити санкції на Росію, позбавити їх основного джерела надходження в бюджет війни, а саме від продажу нафтопродуктів і газу того ж самого, а іншою рукою ми беремо і створюємо передумови, де та ж сама російська нафта через нашу територію, використовуючи нашу інфраструктуру, іде в країни Європейського Союзу. Постачають російську нафту до трьох країн – Угорщини, Словаччини і Чехії. І якщо Прага обіцяє відмовитися від співпраці з Кремлем вже наступного року, то Будапешт і Братислава не квапляться і мають на те формальну причину. Російська трубопровідна нафта не потрапила під санкції ЄС. Брюссель прагнув запровадити таке обмеження ще 2022 року. Процес заблокував уряд Віктора Орбана. По транзиту нафти Україна заробляє щорічно десь 250 мільйонів доларів. Це аж 4% від того, що заробляє росіян. Вони заробляють 6 мільярдів. Уряд Віктора Орбана почав мститися Україні за санкції проти Лукойлу. Спочатку заблокував виділення коштів з Європейського фонду миру. З Будапешту також натякали, можуть зупинити продаж електроенергії до України. Головним покупцем російської нафти є угорська компанія МОЛ. І, схоже, там таки придумали, як повернути Лукойл на європейський ринок. За даними видання Bloomberg, МОЛ може укласти угоди на закупівлі ще на білорусько-українському кордоні. Відтак, де-юре, трубами України качатимуть вже угорську нафту. Щорічно через Україну, через так звану південну гілку нафтопроводу «Дружба» проходить 14 мільйонів тонн російської нафти. Вона постачається до Угорщини та Словаччини. Там є три нафтопереробні заводи, які належать угорській державній компанії МОЛ. Але угорці нічого не зробили. Чому? Тому що вони отримують дешеву російську нафту. Це елемент там політичної корупції. Вони там показують своїм виборцям, що ось, дивіться, ми такі дуже впливові політики. Угода про транзит нафти між Україною і Росією буде чинною ще 6 років. Чи захоче угорська влада за цей час позбутися залежності від Росії, нема жодних гарантій. Не менш заплутаною є ситуація із транзитом російського газу. З одного боку, вже з 1 січня контракт між «Нафтогазом» і «Газпромом» завершується. З другого, Росія таки може залишитися на європейському ринку. Росія, Україна і європейські інститути звернулися до нас у зв'язку з продовженням транзиту газу території України. Україна не укладатиме нову транзитну угоду з Росією. Про це неодноразово заявляла українська влада. Постачальником газу до ЄС через Україну може стати Азербайджан. Перемови тривають і часу на них не надто багато, менше 4 місяців. Ідея полягає у тому, щоб Баку замінив Москву і продавав до Євросоюзу близько 15 мільярдів кубометрів газу. Але у цьому разі виникає два головних питання. Чи має Азербайджан стільки газу і у чому вигода для Росії? Там є багато варіацій. Ну, наприклад, Азербайджан заміщує газ, який він постачає в Туреччину, іранським газом. Чим для нас це краще, ніж російським, це окрема розмова. Або Азербайджан купує обсяг в Росії і транспортує його в Європу. Це теж варіант. В реальному житті це в будь-якому варіанті не азербайджанський газ. Загалом Євросоюз вже не залежить від російського газу. Головним постачальником тепер є Норвегія. Проблема у конкретних державах, як от Угорщина, Словаччина чи Австрія. Вони продовжують купувати пальне у Кремля. За якою ціною, можна лише здогадуватися. Здебільшого цифри не називають. З одного боку, ці держави уклали з Росією довготермінові угоди на постачання, за їх розірвання будуть солідні штрафи. З другого, трубопровідний російський газ ЄС під санкції не потрапив. Разом нам вдалося покласти край десятиліттям залежності від російського викопного палива. Раніше ми імпортували з Росії 150 мільярдів кубометрів газу щороку, а зараз менше 50. Наша залежність від Росії знизилася з 45% у 2021 році до 15% торік. Тим часом два десятки європейських компаній подали до суду на «Газпром». Вимагають майже 19 мільярдів євро компенсації. Справи стосуються подій останніх років, коли Росія намагалася спричинити колапс у Європі. Припиняла постачання газу, щоб заморозити країни. Але цього не сталося, бо ЄС знайшов альтернативу. А тепер Росія ризикує ще й заплатити кругленьку суму компенсацій. Сергій Барбу, 5 канал.
Пережити зиму допоможе Євросоюз. Голова Єврокомісії вже у п'ятницю планує відвідати Київ, а у Брюсселі оголосила про низку запропонованих заходів і грошову допомогу у 160 мільйонів євро. Більша частина цієї суми – прибуток від заморожених російських активів. Росія знищила, тож має заплатити за руйнування, кажуть у Брюсселі, і обіцяють підтримку у різних напрямках, яких саме розповість Нонна Стефанова. Приголомшливу статистику наводить на брифінгу президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Росія знищила в Україні половину енергетичної інфраструктури. Це еквівалент потужності одразу трьох держав Балтії. Через російські атаки знищені і 80% ТЕС та третина ГЕС. Частину з них Євросоюз допоможе відремонтувати. Планують полагодити потужності для 15% потреб українських споживачів. На це виділяють спеціальні кошти. Ми виділимо додатково близько 160 мільйонів євро на цю зиму. Це 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги, наприклад, на пункти обігріву та обігрівачі. А також близько 100 мільйонів євро на ремонтні роботи та відновлювані джерела енергії. І ці 100 мільйонів євро надходять від прибутків із заморожених російських активів у Європейському Союзі, оскільки буде правильним, якщо Росія заплатить за руйнування, які спричинили. Але ми знаємо, що потрібно більше, тому маємо і далі перераховувати частину надходжень від заморожених російських активів на енергетичну стійкість України. Брифінг має назву «Підтримка енергетичної безпеки України взимку». Разом з Урсулою фон дер Ляєн виступає виконавчий директор Міжнародної енергетичної агенції Фатіх Бірол. За прогнозами його відомства, ця зима для української енергетики стане найсуворішим випробуванням від початку повномасштабної війни. Утім, агенція не склала рук і розробила 10 заходів для відновлення української енергетичної інфраструктури. Працювати над цим украй важливо, каже Бірол, адже питання поза межами енергетики. Через попередні атаки на українську енергетичну інфраструктуру втрачені дві третини, аж дві третини енергогенеруючих потужностей України. І ми наближаємося до зими. А коли температура падає, попит на енергію зростає. І це може стати серйозною проблемою для електроенергії та опалення в Україні. І не тільки для будинків, але й для лікарень, шкіл, комунікаційних мереж. І це може призвести до значних наслідків поза межами енергетичного сектору. Тому що люди будуть шукати можливості переїхати, поїхати туди, де вони могли б мати притулок і опалення. І це також вийде за межі соціальних та енергетичних питань і матиме певні політичні наслідки. Тому це надзвичайно важливо. Ремонт, підключення і стабілізація. Такі три напрямки дій пропонує голова Єврокомісії для підтримки у непростий зимовий період. Зазначає, ЄС повинен зігріти мужній український народ, а також забезпечити роботу економіки. Для проходження зими Україні потрібно 17 гігават енергетичних потужностей. Окрім спроб відновлення поруйнованих Росією станцій, Євросоюз збільшує експорт електроенергії в Україну. І це має забезпечити 12% потреб українців взимку. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Італія під ударом стихії. Там вирують повені, які почалися після штормових дощів. Найбільше потерпають північні та центральні регіони. Висока вода спричинила зсуви ґрунту. Рятувальники провели щонайменше 500 операцій у кількох регіонах. Залучали і гелікоптери, щоб зняти людей із дахів затоплених будинків. Не вщухають повені в Центральній Європі. Після Польщі, Чехії і Румунії стихію зустрічає Угорщина. Мешканці Будапешту укріплюють береги річки, адже столиця у переліку міст, де загроза повеней найбільша. Які шанси, що ми зможемо захиститися від повеней? 5%. Ми почали надто пізно. Я звернувся до людей в інтернеті з проханням про допомогу. Люди прийшли у вівторок і за два дні ми побудували дамбу, де майже 5 тисяч мішків із піском. Нам треба було б викласти їх навколо будівель у формі великої літери «С», але ось цієї води не було тут вранці. І дивіться, як швидко вона піднімається. У кожного свої виклики. У нас – оборона. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.